Вітаю! Сьогодні ми занурюємось у тему, яка викликає чи не найбільше побоювань в астрології. О, так. Ми говоримо про Шані, відомого на Заході як Сатурн. Еге ж. Варто лише згадати його ім'я, і в уяві одразу, картини труднощів, затримок, якихось страждань. Так, його репутація, скажімо так, і йде попереду нього. Його часто називають «великим нещастям». Великим шкідником, так. Це такий образ суворого, невблаганного судді, який, тільки й чекає, щоб нас покарати. І ця демонізація, власне, заважає. Заважає побачити суть. І от саме про це ми сьогодні і поговоримо. У нас є джерела, і головне серед них – це давній трактат Брихат-Самхіта. Так. І ці тексти малюють, зовсім іншу картину. Наша місія сьогодні – це такий собі перегляд справи Шані. З'ясувати, що ж це за сила насправді. Це чудова мета. Ми спробуємо розібратися, що таке Шані по суті, на рівні принципу. Угу. Потім подивимося, як цей принцип проявляється у світі. Через людей, місця, об'єкти. А потім зазирнемо в давню практику глобальних прогнозів. Так, заснованих на спостереження за Сатурном. І наприкінці торкнемося того, як цей принцип, працює в житті кожної окремої людини. Добре, давайте почнемо з основ. Якщо Шані – це не просто планета, що приносить нещастя, то що він таке? Джерела говорять про пару гуру-Шані. Так. Гуру або Юпітер – це розширення, а Шані – А Шані – це те, що надає цьому розширенню форму. Уявіть собі гуру як, нескінченний простір, безмежний потенціал. чиста енергія. Саме так, що прагне заповнити все. А Шані – це кордони, стіни, правила, закони фізики. Це структура, яка не дає всьому просто розчинитись у хаосі. Тобто він архітектор реальності. Ідеально сказано. Він створює береги, в яких може текти річка. Без берегів річки б не було. Була б просто безформна калюжа. Тобто будь-яка структура, будь-яка форма, від скелета в нашому тілі до законів у державі – це все прояв Шані. Це те, що робить світ матеріальним. Абсолютно. І ось тут ми підходимо до ключового моменту. До джерела його поганої репутації. Так, взаємодія з цією структурою, з цими кордонами вимагає від нас певних якостей. Терпіння, дисципліни, витривалості. А що відбувається, коли ми намагаємося ігнорувати ці правила, коли хочемо отримати все і одразу, пробити стіну головою? Ми отримуємо те, що називаємо стражданням. Ага. Тобто виходить, що страждання – це не кара від Шані? Ні. Це просто природний наслідок зі стикнення нашої волі з об'єктивною реальністю. Це як гравітація. Так, чудова аналогія. Вона не карає, коли падаєш. Вона просто є. І якщо стрибнути з даху, наслідки неминучі. Це ідеально описує суть. Шані – це така метафізична гравітація нашого життя. Страждання – це просто біль від тертя, коли ми рухаємося проти правил. Час. Кажуть, він і часом керує. Так. І не просто абстрактним часом, а його повільною, невблаганною, трансформуючою силою. Старіння, зношування, дозрівання. Затримки. І затримки. Вони ж необхідні, щоб щось сформувалося. Насіння не проросте за ніч. Дитину неможливо виносити за місяць. Шані забезпечує цей інкубаційний період. І наша нетерплячість у цей час – це прямий шлях до фрустрації. Точно. Гаразд, ця ідея про Шані як принцип реальності захоплює. Але я намагаюся уявити, як це виглядає в реальному світі. Хто ці люди Шані? О, Брихат-Самхіта дає тут дивовижний перелік. І деякі пари там просто вражають. Наприклад, Шані керує одночасно тюремниками і в'язнями. Це ж, повні протилежності. А в цьому і полягає глибина. Шані – це сам принцип межі, кордону. Ага. Тюремник уособлює цей кордон з одного боку, а в'язень – з іншого. Дві сторони однієї медалі. Шані не стає на чийсь бік, він і є сам кордон. Зрозуміло. Тобто він керує тими, чиї життя визначається обмеженнями. Так. Джерела згадують шудр, тобто робітничий клас. Їхня праця – основа структури суспільства. Згадують бідняків і навіть аскетів, які добровільно обмежують себе. Тобто це не про хороших чи поганих людей. Зовсім ні.
Це про їхню роль у структурі або про природу їхнього досвіду. Але в списку є ще одна дивна група – рибалки, ловці птахів, свинопаси. Що їх об'єднує? Терпіння. Терпіння як навичка виживання. Цікаво. У нашому світі, що цінує швидкість, миттєві результати, Шані представляє ті сфери, де лише повільна, методична праця приносить плоди. Тобто рибалка не може змусити рибу клюнути, він може лише чекати. Саме так. Ловець птахів не може змусити птаха потрапити в пастку. Він створює умови і чекає. Це архетипи терплячої праці, позитивні якості Шані в чистому вигляді. Цікаво. А що щодо людей з фізичними обмеженнями, яких теж згадують? Кульгавих, травмованих. З сучасної точки зору це може звучати як звинувачення жертви. Це дуже важливе питання. Я думаю, тут не йдеться про моральну оцінку. А про що тоді? Це скоріше філософська ілюстрація принципу причини і наслідку. Травма – це фізичний результат перетину межі безпеки. Тобто, якщо ти занадто швидко їхав на колісниці і вона перевернулась? То травма – це не кара богів, а прямий наслідок ігнорування законів фізики. Так само Шані керує старими людьми, ветеранами, тими, на кому час залишив свій відбиток. І ще одна категорія. Люди в колективах, де індивідуальність нівелюється. Солдати, робітники в уніформі. Так, гвинтики в системі. Функціональні елементи великої структури. І навіть злочинці під Шані особливі. Не імпульсивні, а ті, хто діє обережно, можливо, через безвихідь. Знову обмеження як мотив. А як щодо неживого світу? І тут та сама логіка. Напрямок-захід. Де сідає сонце – кінець циклу. Речовини. Ті, що формувалися довго під тиском. Мінерали, нафта, вугілля. Смак терпкий, в'єжучий. Той, що буквально обмежує, стягує рецептори. А тварини – витривалі, повільні, працьовиті. Воли, буйволи, верблюди, осли. Навіть об'єкти, як пісок чи боби. Це про структуру, де кожен елемент є частиною маси, втрачаючи індивідуальність. Добре, картина земних проявів стає яснішою. Але тепер перенесемося до неба. У давнину ж не було телескопів, але люди спостерігали за планетами надзвичайно уважно. Так, і вигляд Сатурна був для них цілим прогнозом. Це неймовірно. Сучасна людина подивиться, цятка і цятка. А вони, виявляється, розрізняли відтінки кольору і на основі цього робили висновки про майбутнє цілих держав. Еге ж, і це показує, наскільки іншим був їхній світогляд. Для них те, що відбувалося на небі, було дзеркалом того, що відбуватиметься на Землі. Космос і соціум були єдиною системою. І колір Сатурна був ключовим індикатором. А вже ж, Варахаміхіра пише, що його природний, сприятливий колір – синювато-чорний, як вороняче крило або квітка льону. Якщо Сатурн на небі виглядав яскравим і великим, це вважалося добрим знаком. Але якщо колір змінювався – стривайте. Тобто придворний астролог міг буквально прибігти до царя і сказати: «Ваша величносте, Сатурн вчора був трохи червонуватий, треба готувати армію». Саме так це і працювало. Неприродні кольори були поганими новинами. Червонуватий відтінок асоціювався з вогнем, кров'ю і віщував війну. А жовтуватий? З хворобами та голодом. Попелястий – з конфліктами, смутою, стражданнями простого люду. І це ще й пов'язували з різними соціальними станами. Так, з варнами. Білуватий колір Сатурна – проблеми для брамінів, вчених. Червоний – для кшатріїв, правителів і воїнів. Жовтий – для вайшів, торговців. А попелястий – для шудр, робітничого класу. Це просто вражає. Ціла система космічної діагностики суспільства. А що відбувалося, якщо Шані ставав правителем року або місяця? Усі мали готуватися до найгіршого. Очікувалися типові прояви Шані у великому масштабі. Обмеження. Посуха, неврожай, втрата худоби, економічні труднощі. Але тут є надзвичайно важливий висновок. Який? Який часто пропускають. Той, що люди, які в такий період, свідомо проявляли позитивні якості Шані. Терпіння, працьовитість, скромність. Так, вони не просто легше переносили труднощі, вони могли навіть досягти значних результатів. Діяли в гармонії з енергією періоду. Саме так, а не намагалися боротися з нею. Це як у шторм. Можна плисти проти хвиль і виснажитись, а можна використати силу вітру, щоб дістатися безпечної гавані.
Тобто знання прогнозу давало не привід для паніки, а інструкцію до дії. Це змінює все. Добре. А тепер давайте перейдемо до особистого виміру. Давайте. Як увесь цей величезний космічний принцип проявляється в житті однієї людини? Окрім глобальних прогнозів, джерела, звичайно, говорять і про індивідуальний вплив. Наприклад, положення Шані у карті одруження, так званої Віваха Кундалі. Але найвідоміший особистий вплив – це, безумовно, транзити. Гочара. Так, і тут, мабуть, неможливо не згадати знаменитий і страхітливий Садесаті. О, так. Усі, хто хоч трохи цікавився ведичною астрологією, чули про цей період. Його репутація не краща, ніж у самого Шані, але важливо розуміти, що таке Садесаті. Буквально 7,5. Це період у 7,5 років. Але це лише частина загального циклу. Так, Сатурн проходить один дім гороскопу приблизно 2,5 роки. Це означає, що сфера життя, за яку відповідає цей дім, потрапляє під його пильну увагу. Це час великого життєвого аудиту. Шані приходить і перевіряє, так? Так, наскільки міцний фундамент ти заклав у цій сфері? Чи були твої зусилля послідовними? Чи не ігнорував ти правила? Якщо фундамент слабкий, все руйнується. А якщо міцний, він його ще більше зміцнює. І що мене вразило, в джерелах вони не просто лякають, вони дають конкретні рекомендації. Абсолютно. Якщо транзит прогнозується як несприятливий, трактат рекомендує виконувати певні дії. Граха Шанті – умиротворення грахи. Це як? Наприклад, граха Дана. І це не спроба відкупитися. Дана означає благодійність. Рекомендується жертвувати речі, пов'язані з Шані. Залізо, чорний одяг або, що ще важливіше. Допомагати людям, якими опікується Шані. Старим, бідним, робітникам. Точно. Це спосіб свідомо проявити позитивні якості Шані, смирення, служіння, допомогу, щоб гармонізувати свою енергію з його енергією. Знову ж таки, це проактивна позиція, а не пасивне очікування удару долі. Це фундаментальний підхід усієї системи. Знання дається не для того, щоб викликати страх, а для того, щоб дати можливість підготуватися, як прогноз погоди. Якщо кажуть, що буде дощ, ти не впадаєш у відчай, а просто береш парасольку. Саме так? Добре, давайте спробуємо все це скласти докупи. Виходить, що Шані – це зовсім не космічний лиходій. Ні. Це фундаментальний, нейтральний і абсолютно необхідний принцип структури реальності та часу. Це сила, яка вчить нас через обмеження. Так, вона випробовує нашу наполегливість, нашу здатність довго і важко працювати, нашу скромність. Шані – це не кара, а дзеркало, яке безпристрасно показує наслідки наших дій. Але якщо ми приймаємо ці правила, якщо ми вчимося бути терплячими, працьовитими, то саме завдяки цьому принципу ми можемо побудувати щось справді міцне, довговічне. Прекрасне резюме. Йдеться про прийняття реальності з усіма її законами. І про те, що справжня свобода полягає не в ігноруванні цих законів, а в їхньому майстерному використанні. І наостанок я хотіла б залишити одну думку для роздумів. Джерела малюють Шані не як силу сліпого покарання, а як уособлення природних наслідків. Коли ми необережні, ми травмуємось. Коли ми нетерплячі, ми страждаємо. А що як вплив Шані – це не те, що з нами відбувається, а те, що показує нам, де саме нам бракує власних зусиль, терпіння та мудрості прийняти реальність такою, як вона є.